Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! Пришло время ответить на вопросы о 13-м знаке зодиака. Я неспроста сегодня буду рассказывать и показывать вам розы, потому что именно розы являются связующим звеном между небом, между божественными энергиями и землей. И эта энергия балансируется через розы. Поэтому думаю, что розы помогут вам воспринять эту информацию как можно лучше. И снова вернемся к 13-му знаку зодиака. Некоторые наши подписчики уже даже купили, рассказывают нам об этом, календари с 13 знаками зодиака. Вы уж простите, но начну с того, что напомню о эпохе, из которой мы пытаемся с вами потихонечку выбираться, и тяжело мы это делаем. Так вот, Кали-юга – это серьезная юга для испытаний человека. Это темное время, в которое человек склонен впадать в иллюзии, склонен к обману, ведется на обманы, обречен совершать ошибки постоянно и имеет несовершенные чувства. Появление 13-го, в интернете уже есть 14-й, а можно забить туда уже 88-й знак зодиака, потому что их столько есть, мы сейчас с вами об этом узнаем дальше. Так вот, дело вот этих знаков, это дело обычное именно в Кали-югу. В другие эпохи это бы не прошло. Нас обманывают, зарабатывая на этом солидные прибыли. А мы без знаний верим всем и всему. Давайте разберемся с этим вопросом, чтобы вы, услышав эту информацию, больше не велись на обман. Одним из фундаментальных камней астрологии является традиционная модель мироздания. В этой модели Земля – самая низкая центральная точка, окруженная сферами элементов или стихий. Затем за сферами элементов находятся в порядке удаления от нашей планеты 7 планетарных сфер. Сфера неподвижных звезд дальше и, наконец, 12-ричная сфера зодиака. 8-я по счету сфера неподвижных звезд находится выше планетарных и ближе к наивысшей сфере, расположенной за поясом зодиака. Называется Эмпирею, и это бесконечный мир божественного, дарующий жизнь всему сущему. Это божественное творение Всевышнего, и оно работает и живет только по законам Первотворца. Спускаемся в 12-ричную сферу зодиака. Астрологи изучают именно зодиакальные знаки, которые представляют собой 12 секторов эклиптики по 30 градусов, и никак не привязаны они к созвездиям. Зодиак – это метафизическое понятие, космический чертеж материально-духовного мироздания. С древнейших времен звездное небо было поделено на 48 созвездий согласно положению звезд относительно пояса зодиака. 12 созвездий расположены непосредственно вдоль зодиакального круга. Они связаны как раз с 12 знаками и имеют такое же название. Эти созвездия называются зодиакальными. Но и это еще не все созвездия на небосводе. Существует 21 созвездие в северном и 15 созвездий в южном полушариях. Однако даже при том, что 12 зодиакальных созвездий связаны с 12 знаками зодиака, они не тождественны и не равнозначны. Зодиакальные созвездия являются видимыми группами звезд, а 12 одноименных знаков зодиака представляют собой невидимые энергетические зоны. Понимаете, они невидимы, это энергетические зоны. Кстати, начиная с XVI века количество созвездий стало возрастать. Нынче Международный астрономический союз признает уже 88 созвездий. 88 созвездий. Мне интересно, насколько это частей надо бы поделить зодиак, чтобы туда вместить все эти 88 созвездий. Ой, подумайте хорошенько и поймете, что Кали-юга несет новые подмены и обманы, рассчитывая на темноту людей. Люди спят.
Чего бы им такого неведомого подбросить, чтобы купились и в прямом, и в переносном смысле? И покупаются. А почему? А потому что отсутствует полное знание, полное именно знание божественного мироздания. Кстати, не ищите в странных типа новых знаках зодиака свой день рождения. Это путь в никуда. Надо знать свой восходящий знак, а не созвездие. Это нужно для того, чтобы узнать правду о себе. И этот знак меняется в течение суток через каждые 2,5 часа. Мы привыкли к тому, что относим себя к определенному знаку зодиака, и этот знак Солнце. Привычный знак зодиака представляет наше внутреннее ядро, но не менее важен знак зодиака, который восходит на восточном горизонте в момент рождения человека. Именно асцендент, восходящий знак, определяет наше взаимодействие с окружающим миром, помогает характеризовать характер человека, определить его место в мире и его цель в жизни. Восходящий знак характеризует внешность, манеру поведения, черты характера, которые формируют индивидуальность проявления человека. Я только в этом году узнала свой восходящий знак и была поражена точностью описания характера и точностью цели моей жизни и другие интересные факты, хотя всю жизнь интересовалась своим знаком зодиака, знаком Солнца. Кстати, Солнце никогда не отклоняется от зодиакальной плоскости, оно неизменно следует по своему божественному царственному пути. Так что не ведитесь на подмену знаний, а находите информацию о своем восходящем знаке и получайте точную информацию о своем предназначении. Я свое предназначение узнала, учась на первом курсе Академии Шринаджи. Это вообще просто переворот в сознании и переворот в голове. Ну что ж, давайте подведем итог, чтобы запомнили. Зодиак представляет собой 12 секторов эклиптики, и эти 12 секторов все имеют по 30 градусов, и он не привязан никак к созвездиям. А созвездий сегодня открыто 88, и будут в будущем открываться новые. Ведь Земля, человечество, Солнечная система постепенно входят в восходящий цикл. И ждут нас масса открытий и открытия вселенских знаний, ведических знаний, которые позволяют увидеть божественный мир открытыми глазами. Надеемся, что удалось ответить на вопрос о 13, 14 и 88 созвездии. Що ж, до нових встреч на нашому каналі в нових відео. Всього вам самого доброго. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра. Ось і настала та мить, коли ми зможемо відповісти на питання про 13-й знак зодіаку. Для того, щоб ця інформація була зрозумілою, використовуємо наші троянди. Бо троянди є тими зв'язківцями між небом і землею, і вони якраз трансформують божественну енергію від Всевишнього на землю, утримуючи баланс. Тому я думаю, що вам буде приємно їх бачити і слухати цю інформацію, і ви зрозумієте відповідь на це питання про 13-й знак зодіаку. Деякі наші підписники вже встигли купити календар на 24 рік з 13 знаками зодіаку. Перепрошую пошановачів 13 знаків зодіаку, але розпочну з часу епохи, в якої ми живемо, з якої поступово починаємо вибиратися. Калі-юга – це темна, залізна епоха для багатьох випробувань людини. В Калі-югу людина схильна впадати в ілюзію, схильна до обману і сама обманювати, і обманюватися. Людина приречена робити постійно помилки та має недосконалі почуття. Це така характеристика Калі-юги, з якої ми вибираємося. Тож поява 13-го, 14-го або ж 88-го знаку зодіаку, ви далі зрозумієте, чому ми дійшли аж до 88, до цієї цифри. В Калі-югу це справа звичайна.
Нас обдурюють, заробляючи на цьому великі гроші, а ми без знань віримо всім, що видають за нове саме обману. Давайте розберемося з цим питанням, щоб ви в майбутньому, почувши про 23-й чи 57-й зодіак, більше не велися на обман. Одним з фундаментальних каменів астрології є традиційна модель світобудови. В цій моделі Земля – це найнижча центральна точка, оточена сферами елементів чи стихій. Далі за сферами елементів знаходяться в порядку віддалення від нашої планети 7 планетарних сфер, нерухомих зірок і нарешті 12-річна сфера зодіаку. 8-ма по рахунку сфера нерухомих зірок знаходиться вище планетарних і ближче до найвищої сфери, розташованою за поясом зодіаку. Вона називається Емпіреї, безмежному світу божественного, даруючого життя всьому сущому. Оце такий пояс. Це божественне творіння, наша земля і всі оці сфери, що біля неї, навколо неї. І це творіння Всевишнього. І воно живе, працює тільки по законам Першотворця, а не когось із астрологів, який вирішив змінити все. Давайте спускаємося в 12-річну сферу зодіаку. Астрологи вивчають саме зодіакальні знаки, які представляють собою 12 секторів екліптики по 30 градусів. І ніяк вони не прив'язані до сузір'їв. Зодіак – це метафізичне поняття, космічне креслення матеріально-духовної світобудови. З давніх давен небо було поділено на 48 сузір'їв, відповідно до положення зірок щодо поясу зодіаку. 12 сузір'їв розташовані безпосередньо, 12 із 48 розташовані вздовж зодіакального кола, і вони пов'язані з цими знаками зодіаку, з 12 знаками зодіаку, і мають такі ж назви. Ці сузір'я називаються зодіакальними. Але це не всі сузір'я, які знаходяться на небі. Існують 21 сузір'я в північній та 15 сузір'їв в південній півкулі. Причому навіть 12 зодіакальних сузір'їв, пов'язаних з 12 знаками зодіаку, вони не тотожні і нерівнозначні один одному. Сузір'я нерівнозначні з знаками зодіаку. Зодіакальні сузір'я – це видимі групи зірок, а 12 одноіменних знаків зодіаку являють собою невидимі енергетичні зони. Невидимі енергетичні зони. До речі, починаючи з 16 століття, кількість відкритих сузір'їв стала поступово збільшуватися. Зараз Міжнародний астрономічний союз нараховує і визнає вже 88 сузір'їв. Але залишається 12 знаків зодіаку. Завжди це енергетичні знаки. Вони не змінюються, не збільшуються, не зменшуються. От мені цікаво, наскільки це частин треба, якби враховувати 88 сузір'їв, то наскільки це частин треба було б поділити весь зодіак, щоб туди вмістити 88 сузір'їв. Подумайте. Подумайте добре і зрозумійте, що Калі-юга ще не відійшла в минуле, а несе все нові й нові підміни та обмани, розраховуючи на те, що люди сплять і не мають повного вселенського знання. І це у Калі-югу виходить досить цікаво та добре і успішно, бо тут правлять обман та гроші. Треба вивчати знання, справжні, божественні, вселенські знання, які записані у Ведах. До речі, не шукайте в дивних типу нових знаках зодіаку свій день народження. Це шлях в нікуди. Сонце ніколи не відхиляється від зодіакальної площини. Воно завжди незмінно прямує своїм царственним шляхом. Хочете дійсно дізнатися правду про себе? Тоді треба дізнатися про свій висхідний знак. А це не про знак зодіаку, в якому знаходиться Сонце протягом року.
Висхідний знак змінюється протягом доби через кожні 2,5 години. Протягом доби кожні 2,5 години висхідний знак змінюється. Ми звикли до того, що відносимо себе до певного знаку зодіаку, і це знак Сонця. Називаємо себе там дівами, терезами і так далі. Звичний знак зодіаку представляє наше внутрішнє ядро. Але не менш важливим є висхідний знак або асцендент. Асцендент – це знак, який перебуває у мить народження на небосхилі. Цей знак змінюється кожні 2,5 години і сходить на східному горизонті у момент народження людини. Тому так важливо знати годину, хвилини, коли народжується людина. Саме асцендент – це мить народження і визначає нашу взаємодію, цей момент з навколишнім світом, допомагає характеризувати характер людини, визначати його місце в цьому світі і ціль життя людини. Висхідний знак характеризує зовнішність, манеру поведінки, риси характеру, які формують індивідуальність поведінки. Я тільки в цьому році дізналась правду про свій висхідний знак і була шокована. Шокована точністю опису мого характеру, метою мого життя і багато іншого. Хоча все життя цікавилась тільки своїм знаком зодіаку по сонцю. А сонце протягом року проходить всі 12 знаків зодіаку по місяцю. Так що не ведіться на заміну термінів та знань. І знаходьте інформацію про знаходження свого висхідного знаку зодіаку і отримаєте тоді точну інформацію про своє призначення цього життя. І не тільки. Я ж про призначення свого життя дізналась, навчаючись на першому курсі Академії Шрінаджі. Що ж, підведемо підсумок нашого відео, щоб запам'ятати на все життя. Зодіак – це 12 секторів екліптики по 30 градусів. І він не прив'язаний до сузір'їв, яких у нас зараз 88. І будуть відкриватися нові сузір'я і надалі, тому що Земля, людство, сонячна система поступово входять у висхідний цикл. І нас чекають нові відкриття та відкриття вселенських знань, ведичних знань, які дозволяють побачити божественний світ відкритими очима. Ну що ж, ми відповіли на ваші питання про 13-й, хтось питав про 14-й, а мені цікаво було про 88-й знак, а в дійсності 88 сузір'їв на сьогодні відкрито. Тепер час завершати це відео. На все добре, бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.